Уже доброю традицією у свій ранківський день народження стало знайомити вас із людьми, без яких неможливо уявити вихід прямих ефірів «Ранку на Тисі». Цього разу ми вирішили звузити коло героїв нашого сюжету, показавши вам людей, які зазвичай залишаються по той бік об'єктиву. Проте важливість їх роботи аж ніяк не зменшується від цього. Більше того, сьогодні ми спробуємо скуштувати деякі професії на смак. Що таке злагоджена робота та як це працювати творчо, коли організм ще спить, ви дізнаєтесь вже за мить. Час розпочинати наш експеримент. Під пильним оком режисера я сідаю за пульт. І разом з тим здійснюється одна з моїх мрій, пов'язаних із телебаченням. Адже спробувати себе у цій відповідальній справі я мріяв досить давно, але зараз не про це. На власному прикладі я переконався, що тут може працювати людина з тонким смаком, творчим баченням, швидкою реакцією і насамкінець командним характером. Зізнаюсь, не розгубитись у цьому суцільному параді картинок і звуків на численних моніторах було досить нелегко. Ось так от, не просто бути головним на видачі ефіру, але попри це, режисерська робота видалась мені напрочуд цікавою. А ось і перший дзвінок у студію. Виявляється, для того, аби ми почули ваше запитання в ефірі, теж потрібно знати чималу послідовність натискання кнопок. Проте й на цьому справа не закінчується. До прикладу, якщо ви є щасливим переможцем вікторини, як цього разу, по закінченню дзвінка вам пояснять, як і де ви зможете забрати свій приз. Якщо ж ні, то неодмінно подякують за участь. Ну а правою рукою режисера, яка, до речі, і сидить праворуч від нього, є асистент. Ця людина в першу чергу допомагає режисеру впоратись з обробкою всіх матеріалів, які ми готуємо до ефіру. Продемонструвати відео чи фотоматеріали насправді не так просто, як здається на перший погляд. Також ця людина відповідає за титри програми. Вчасно, а головне праведно їх подати – це відповідальна робота. У разі чогось головний режисер завжди може покластися на свого помічника. Коли ви дивитесь нашу програму, знайте, ви бачите її очима конкретної людини. Ось цієї, або ж, як у даному випадку, очима Олександра Петренка. Знайомтесь, оператор – ще одна дієва особа у цьому великому дійстві. Людина не головна, не другорядна, а постійна. Такою вона є тому, що незалежно від стилю або формату програми є невід'ємним супутником творчого процесу на телебаченні. Хороший оператор – у першу чергу справжній фахівець, чиє мислення втілює і дофантазовує журналістську ідею на телеекрані. Та разом з тим і досвідчений порадник, і справедливий критик, іноді навіть приємний співрозмовник. Воно й не дивно, оскільки є в нас оператори, які своєю присутністю створюють приємну ауру для ведучих та гостей програми. Звукорежисер. Його професію переважна більшість людей вважає технічною. Так, дійсно, йому необхідно добре знатись на обладнанні та вміти настроювати апаратуру відповідно до акустичних особливостей приміщення, де проходить зйомка. Від його вміння і таланту залежить, наскільки виразною буде ідея. Отже, успіх програми напряму залежить і від роботи звукорежисера. Тим часом наша камера вхопила робочий процес ще однієї важливої для програми людини, з якою ми вас зараз і познайомимо. Недарма ми прийшли до нашого офіційного входу, адже зазвичай з цього місця починається робота чи не кожного журналіста і взагалі людина, яка працює на нашому телеканалі. Зараз ми можемо бачити людину, яка зазвичай зустрічає гостей і відповідає за те, що вони вчасно з'являлися в нашій студії. Леся, от насамперед скажи, як воно прокидатися в такій ранній порі? Насправді ти не задумовуєшся, що ти прокидаєшся так рано, тому що ти йдеш із таким відчуттям, ти зараз побачиш багато нових людей, ти віддаєшся улюбленій роботі, тому це насправді чудово. І ти не думаєш про те, коли ти прокинувся. Дуже важливо з самого ранку мати гарний настрій, і люди приходять, повинен їм його подарувати, тому що вони хвилюються, вони десь турбуються. Тому це, напевно, моя основна задача з самого ранку. Перед тим, як ми, ведучі, о 7 ранку постаємо перед вами з оптимізмом в очах і рангівською посмішкою,
ми маємо можливість вкотре переконатись у майстерності нашого перукаря. Особливість цієї роботи – зробити сонливих і ображених на весь світ людей справжніх запальничок, котрі всім своїм виглядом повинні кричати «Доброго ранку!». Її заняття – ціла магія. От і я спробувала осягнути її. Зізнаюсь чесно, справа це важка. Зрозуміло, що роботі перукаря потрібно навчатись, але ніхто і ніколи не навчить тебе комунікувати і знаходити спільну мову з людьми. А це у нашої Наталі виходить чудово. Ну, словом, побувала я у шкурі цієї професії, і моя робота нашому ведучому Максу явно не сподобалась. Аби працювати з ведучими ранку, потрібно мати справжню сталеву витримку. Це я жартую. Але все ж роботу перукаря переоцінити неможливо, адже прекрасний вигляд ведучих – це одна із ключових сходинок до вдалого ефіру. Ось такою є наша команда. Ось що ми вкладаємо у 2 години прямого ефіру. Математика проста. Наша робота, помножена на задоволення, дорівнює посмішці наших глядачів. Все просто.